Майстер сюжетної таємниці. Таку назву має виставка «Портрет» із нагоди дня народження англійського письменника Чарльза Діккенса. Прихильники творчості Діккенса можуть ознайомитися із біографією письменника та насолодитися його найвідомішими творами в абонементі художньої літератури, що розташований в 4-му гуртожитку університету. Для цього треба мати читацький квиток та бути студентом. Влаштовуємо ці виставочки ми для вас, для нас, для всіх читачів з метою популяризації літератури. Студенти можуть підійти, познайомитись або нагадати, хто вже читав, хто вже знайомий з творчістю. І ну, завжди це позитивно діє на роботу бібліотеки. І це наша місія, це наше завдання. Найвідоміший твір, популярний приводи Олівера Твіста. Можна почитати «Великі надії», дуже цікаво. «Дом Бісин» можна. Виставка триватиме до 14 лютого включно. Сюжетом працювали Анастасія Бондар, Юлія Кропива, студентське телебачення ЧНУ.